стану знаходилися від початку підсезону. З самого початку підсезону 23-24 в Полтавській області захворювання зберігалися на рівні базового епідемічного показника. Але починаючи з 5 лютого, захворювання почало зростати і досягла рівня інтенсивності високої. Станом на сьогодні показник захворюваності становить 810 на 100 тисяч населення, що на 59,1% вище базової епідемічної хвороби. За минулий тиждень в області на гострі респіраторні інфекції було зареєстровано 11232 захворілих, що на 3,3% вище, ніж на попередньому тижні. З цих 11 тисяч захворіли на ковід 99 чоловік. Дітей захворіло 5794, що складає 51,5%. Загалом це типова ситуація для нашої області. Далі. У зв'язку з високим рівнем захворюваності по Полтавській області було закрито 25 закладів загальної освіти, в яких навчається 9083 учні, і по хворобі відсутні 293 дитини, тобто 23%. В Кременчуцькому районі закрито 22 заклади освіти, в Лубенському – 2 і в Миргородському – 1. Найвищі показники захворюваності у нас зберігаються в Сергіївській, Піщанській, Кам'янопотоківській, Новоселівській, Гадяцькій, Харольській, Іванівській, Котлевській, Дубинській і Кобиляцькій окремих територіальних громадах. По щепленням. Ситуація захоплення вакцинацією в Полтавській області доволі тяжка. На минулому тижні до нас на всю область приїхало 470 доз вакцини для грипу. Тому вона в першу чергу для онкохворих та людей з групи ризику. Також по ковідній вакцині по залишках в область у нас лишилось, якщо не помиляюсь, менше 800 доз.